Засідання 26-ї сесії тернопільські депутати почали з привітань Михайла Головка як новообраного народного депутата та місцевих депутатів-іменинників. Далі прийняли звернення до президента та міністра оборони України. У зверненні йдеться, Тернопільська міська рада стурбована не включенням до перспективного складу Збройних сил України 11-ї Тернопільської окремої гвардійської артбригади. Розділяючи правильні автономії, зміцнити обороноздатність держави, звертаємося до вас щодо прийняття рішення про збереження 11-ї гвардійської артилерійської бригади у складі Збройних сил України. Тернопільська міська рада здійснить необхідні кроки для налагодження тісної співпраці всіх гілок влади з питань функціонування бригади, сприятиме зміцненню її матеріально-технічної бази, боєздатності та розвитку. Говорили і про виконання бюджету міста за останніх 9 місяців. При плані 537 мільйонів гривень надійшло 529. За рахунок недоотримання субвенцій з державного бюджету, міська рада рік завершуватиме із заборгованістю. За рахунок недоотримання субвенцій з державного бюджету, зокрема, суми 3,8 мільйонів допущено заборгованість по фільгах і субсидіях населення, комунальних та державних 3,7 мільйонів. І відшкодування коштів за кілька громадян сумі 2,1 мільйона. Серед іншого, депутати Тернопільської міськради продовжили договір із сільською радою Малашівець. Угоду підписали ще на рік. Відповідно до неї, Тернопільська міська рада виділила Малашовецькій сільській раді 50 тисяч гривень. На які саме потреби використати ці гроші, вирішуватиме сільська рада Малашівців. Натомість сміття з Тернополя продовжить вивозити на Малашовецьке сміттєзвалище. Порозуміння з мешканцями, розповідає Олег Соколовський, є. Ми проводимо рекультивацію сміттєзвалища. Це проводиться постійно. Робиться всі заходи для того, щоб сміттєзвалище не створювало проблем фермерам, які поруч знаходяться поля. Наприклад, в нас було тільки 3 тулуки по Малашівцях, де забиралася мілка фракція відходів і очищалися всі поля буквально. Також поставлена сітка, яка не дозволяє розлітатися відходом від вітру. На даний час, скажімо так, от у нас було вже пару перевірок, навіть приїжджали з Києва екологи, які сказали, що вони здивовані, в якому якості, який стані зараз перебуває сміттєзвалище, що їм розказували зовсім інше. І на наше здивування, в них зауважень щодо утримання сміттєзвалища не було взагалі.